До Миколаєва приїжджав президент України Петро Порошенко. Миколаївці мітингували та збирали підписи, аби Петро Порошенко не пішов на другий строк. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини, в студії працює Вікторія Андрушків. Добрий вечір. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатися до редакції, а також посилання на YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Президент України Петро Порошенко приїжджав до Миколаєва на засідання Ради регіонального розвитку. Зустріч з представниками обласної влади відбулася в обласному палаці культури. Чи дійсно це була робоча зустріч, дізнавалися кореспонденти Суспільного. Суднобудівників 3. Палац культури оточила поліція. До палацу пропускають тільки по списках. Від коментарів правоохоронці відмовляються. Поліцейських була достатня кількість. Цитата прес-служби поліції. Всередині приміщення чергує президентська охорона. Всередину пускають через металодетектор. Серед присутніх – голови районних рад, міст, сіл, депутати різних ланок влади, держслужбовці. Долучились представники бізнесу та потенційні інвестори. Зібралися обговорити децентралізацію. Зала повна. Після того, як зайшов президент, більше нікого не пускали. Ми змінюємо нашу країну. Ми вистояли. І здобуваємо ще одну перемогу над Путіним. Перемогу в душах людей. Перемоги над фейками російської інформаційної війни. Тому зміни – це також кроки до перемоги над агресором. Позитив, який сьогодні ми бачимо, це є результат однієї з найуспішніших реформ, яку я започаткував ще в 2014 році. Гроші Києва. Відно в рамках програми децентралізації передані громади. І там, де з'явилися гарні лідери, там, де є передана повноваження, передані гроші, передані права. Хочу всім нагадати, незважаючи на те, що за все відповідає президент, всіми грошима, правами, повноваженнями передана відповідальність. Засідання тривало 2,5 години. Подробиці дивіться о 19:00. Олександр Гордієнко, Валентина Гурова. Телевізійні новини Миколаївщини. На розі вулиць Соборної та проспекту Центрального відбувся мітинг громадської позиції. Збирали підписи, аби Петро Порошенко не пішов на другий строк. За 5 лет ни один из коррупционеров высокопоставленных не сидит в тюрьме. Более того, Роман Насиров, которого задерживали, вы помните, он лежал, стонал под клетчатым одеялом в суде. Он сейчас кандидат в президенты. Он тоже избирался от Петра Алексеевича Порошенко. Это его человек, руководитель фискальной службы. В Украине выник великий скандал. Коли президент з одного боку постійно піариться, каже армія, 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 а з іншого боку його найближчий бізнес-партнер давній, з яким він веде бізнес вже більше 20 років, його друг, особа, яка призначена їм на посаду першого заступника секретаря РНБО, Гладковський, в минулому Свинарчук. Він призначений Порошенка, він опікується оборонним комплексом і він покриває мародерство в армії. Петро Порошенко звільнив Олега Гладковського з посади першого заступника секретаря Ради національної безпеки і оборони. Про це президент України сказав на засіданні Ради регіонального розвитку у Миколаєві. Сьогодні зранку перед відльотом до Миколаєва я підписав указ про звільнення Олега Гладковського з посади першого заступника секретаря Ради національної безпеки і оборони. Так само його знято з посади голови міжвідомчої комісії з політики військово-технічного співробітництва та експортного контролю.
Кореспондентка Леся Іванова розповіла, отримала матеріали, які доводять, що «Укроборонпром» закуповував деталі для військової техніки в Росії, переплачуючи в кілька разів. Схема принесла учасникам щонайменше 250 мільйонів гривень. Поміж причетних до розкрадань, за даними журналістки, син заступника секретаря Ради національної безпеки та оборони Олега Гладковського Ігор. 27 лютого генеральний прокурор Юрій Луценко підтвердив, що частину деталей для військової техніки Україна отримує контрабандою з Російської Федерації. А в «Укроборонпромі» звинуватили журналістів у маніпуляції. Разом з тим, концерн усунув директорів двох своїх підприємств у зв'язку з розслідуванням про розкрадання. Ігор Гладковський звинувачення відкинув, однак склав повноваження на час розслідування. Цими вихідними у Миколаєві відбувся всеукраїнський турнір з художньої гімнастики «Шлях до зірок». Змагатись приїхали понад 200 спортсменок з різних міст країни. Всеукраїнський турнір з художньої гімнастики в Миколаєві відбувається вперше. Протягом 2 та 3 березня дівчата змагались в спортивній залі Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Турнір відбувся саме на території центрального району, оскільки стояв вибір щодо декількох локацій. Тому дякую ректорові за те, що погодився прийняти цей турнір. І організаційно допомагали, і на кожному етапі докладали максимум зусиль для того, щоб цей турнір відбувся. Лілія Дратман – головна суддя змагань та президентка Федерації художньої гімнастики Миколаївської області, розповідає про учасниць. У нас на змагання приїхали 270 учасниць із 10 міст України, 19 команд. Одеса, Рівне, Херсон, Миколаїв, Запоріжжя, Київ. І так в них по декілька команд із різних спортивних школ та клубів. Також присутні місто Бендери, Придністров'я. Тому ми, мабуть, наслідуючий рік можемо бути міжнародним, а не всеукраїнським турніром. Лілія Дратман розповіла, найстарша учасниця всеукраїнського турніру 2002 року народження, а от наймолодшим – 5 років. Одна з них – Поліна Василенко з Нової Каховки. Дівчинка виборола друге та перші місця у різних номінаціях. Говорить про свою мрію. Я вмію бути гімнасткою. Вона займається вже 2-й рік в нашій школі, і сьогодні вона вибрала 2 медалі – за 2-е місце і за 1-е місце за вправу з обручем. Це для нас перемога, бо дуже мало дітей займаються спортом, гімнастикою в такому малому віці. В кожному віці спортсменки виступали в 4 категоріях – від легкої до важкої – це. А це Іванна Скарлат, дівчині 13. Вона миколаївчанка та вихованка дитячо-юнацької спортивної школи номер 3. Художній гімнастиці з 4 років. Розповідає, майстерність відточує 7 днів на тиждень по 3-4 години на день. Її професійність, каже Іванна, відзначили на чемпіонаті світу. На чемпіонаті світу у Ірини Дзелюгіної, але не я виступала, але я виступала, показовий виступ на гран-прі. І ось там мене відзначили, мене вибрали із сотень учасниць, і я прийшла на ці змагання і виступила цей показовий виступ. Аліна Пустова – мати спортсменки з Херсонщини. Розповідає, що тренування забирають багато часу. Тяжко поєднувати навчання, поєднувати тренування. Ми тренуємося кожен день по 3 години. У нас вихідні тільки субота і неділя, і то не завжди. Це тяжко як і для мами, так і для самої спортсменки. Знаходиться в такому от дуже графіку. А от Юлія Бондарчук, учасниця з Одеси, перед змаганнями тренується не лише сама, а й допомагає молодшим дівчатам з команди. Я треную зараз сама і треную маленьких дівчат, тому що наш тренер зараз не може, адже вона одна з суддів. Нагороджували переможниць медалями, грамотами та цінними подарунками. Організатор всеукраїнського турніру з художньої гімнастики та президентка спортивного клубу «Персея» Олена Равіна ділиться планами на майбутнє. На осінь
вже цього року. Це буде трошки інше, назва буде турніру інша, але це поки що секрет. А, значить, плануємо не тільки на осінь турнір, але ще й плануємо, в нас плани на наступний рік. Цей самий час зробити цей турнір вже не першим всеукраїнським, а другим. Зробити це традицією навесні, кожної весни у Миколаєві проводити турнір з художньої гімнастики. Катерина Балеєва, Юлія Кузькова, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому я з вами прощаюся, бажаю вам мирного вечора. Наступний випуск новин дивіться о 19:00.